Шановні друзі, доброго ранку. You can see, як ви бачите, these years, Ukrainian сніданок став найпопулярнішою подією під час Давоського форуму. Я такий радий, що у нас так багато друзів України тепер в цій кімнаті з нами. Yeah, thank you very much. Дуже дякую вам. Dear friends, шановні друзі, головне завдання України – це реформи і оборонятися проти агресії. Але є ще одне дуже важливе – це збудувати дуже сильний наратив про Україну. Ті, хто ніколи не були в Україні, іноді готові вірити в найнелепіші, я перепрошую, але це в якісь заговори, і всі, хто був в Україні, люблять Україну, але багато хто ніколи не був в Україні, експерти погоджуються. On reforms and defending against aggression, якщо говорити про реформи та захист від агресії, українське керівництво непогано з цим працює. І наратив є дуже важливим. Ми повинні бути повсюди, показувати просто правду. Це не все біле, але набагато біліше, ніж стереотипи. В Давосі ми гарні кроки робимо, і я радий, що наша традиційна подія 15 років вже збирає всіх друзів України. Прем'єр-міністр Гончарук буде виступати про свої плани, розказувати про трансформації України. І молоді політики, активісти тут, я вірю, що вони змінюють Україну. І хай люди в Давосі побачать обличчя України, і ми покажемо його світу. Це дні глобальної активності по наративу України. На багатьох фронтах з історією про сучасну Україну. І не думайте, що наш президент сьогодні не активний. Він не просто в Ізраїлі, тепер на форумі присвяченому Голокосту, а він також залишив і меседж для вас, для учасників економічного форуму в Давосі. Будь ласка. Шановні пані та панове, в момент, коли ви дивитесь це відео, я буду в Ізраїлі. Але я не міг не привітати всіх учасників українського сніданку в Давосі. Знаю, що цього року Україна перебуває у фокусі особливої уваги світових партнерів. Адже у нас відбулось повне оновлення влади. Тому декілька меседжів, які ми хотіли дати світу. В Україні є все, щоб статик відбувся. Та успішної країни, сприятливі кліматичні умови, вигідне географічне розташування і неймовірно талановиті люди. Не вистачає лише інвестицій. Україна – одна з небагатьох країн, що дозволяє заробляти такий високий дохід на інвестований капітал. У нас дійсно нова влада, яка має кардинально інше мислення і кардинально інше ставлення до інвесторів. І має декілька цікавих пропозицій. Інвестмент Нені для тих, хто інвестує більше 100 мільйонів доларів, ми укладаємо пряму інвестиційну угоду з державою, яка базуватиметься на англійському праві. Такий інвестор отримує свого персонального опікуна Нені від уряду, який спілкується п'ятьма мовами і в будь-який момент дня і ночі вирішує всі ваші питання. Наша друга пропозиція – інвестуйте саме зараз інвестором. Що в найближчі 2 роки приватизують державні підприємства на суму від 10 мільйонів доларів, ми надамо 5-річні податкові канікули. Ми також впроваджуємо швидке повернення інвестицій в модернізацію від 2 до 5 років замість 10 і 12, а задля гарантованого захисту права власності ми створимо в Україні міжнародний арбітраж для інвесторів. Ми будуємо
тому рівні та єдині правила гри для всіх. Діджиталізуємо процеси та зменшуємо роль держави там, де це не потрібно. Не інвестувати в Україну. Цитати Джорджем Беллом, який у 99-му році відмовився купити Google за мільйон доларів. So, don't miss out Ukraine. Дякую. Thank you. Frankly speaking, чесно кажучи, for me sounds very attractive. Для мене це звучить дуже привабливо. Maybe, можливо, I also should to invest something. Також маю інвестувати в цю красиву країну, в Україну. Це чудова ідея, але тепер ми розпочнемо нашу дискусію України 2020, нової реальність, нові наративи, нові виклики. Будь ласка, Фарид Захарія, вам слово. Дякую. I thought he was going to announce the investigation into Biden. Розкаже, що буде інвестувати, remember, але я маю, це мало бути на моєму шоу. But, no, great pleasure to be here. Це буде задоволення бути тут. Great honor before Donald Trump made Ukraine world famous. Як Дональд Трамп зробив Україну такою відомою в світі, Віктор Пінчук зробив Україну відомою в світі. Давайте ми розпочнемо з того, що подякуємо йому за цю надзвичайну подію. We will start with some remarks by the new Prime Minister of Ukraine. Morning. Доброго ранку, шановні друзі, пані та панове, всі ранні пташки, які обрали український сніданок, я всім вдячний. Я хочу подякувати вам за те, що ви вирішили провести разом з нами цей ранок в цьому чудовому місці. І також хочу подякувати пану Пінчуку та всім, хто організували цю чудову подію «Український сніданок». Це гарна традиція і дуже великий вплив це має на Україну. Дуже важливо, що такі шановні друзі збираються разом з нами кожного року для того, щоб обмінятися енергією та інвестувати в нашу країну. Я також знаю, що дуже багато є таких ранніх пташок в Україні. Вони дивляться на нас в лайв в стрімі. Якщо ви мені дозволите, я перейду на свою рідну мову, на українську, щоб всі українці мене зрозуміли. Це перший мій виступ. This is my first speech такому шановному at such a highly respected forum. In the first speech as the Prime Minister, I'm happy that the President has already said те, що я планував сказати what I was planning to say for investors, but in fact I believe that today is the best time to invest into our country, and there are many reasons for that. Перша і головна причина. First and main reason. Зараз Україна це найбільш приваблива економіка, що розвивається. Most attractive economy that's developing, and this most attractive for investments. We have the youngest president, the youngest government in parliament, the new generation in power in this country. We are transforming the country as fast as it is possible. We demonopolize energy sector and infrastructural sector. We are changing the system of education and the system of health care, attracting investments there and providing for private investors the possibility to work as just like state-owned institutions. Unfortunately,
unfortunately, sometimes the old post-Soviet institutions, this work is based on macroeconomic stability. If you look at figures, at objective figures, and they don't lie, then today we are growing, our economy is growing faster than the world on average. We have the record-setting gold reserves of the National Bank. We have our гривня has started to get stronger, and that means that the trust is back to our state. And this is, of course, just the beginning. And I remember, as Mr. President Kwasniewski used to say, Ukraine has to do its homework very well. We understand that, and within the last 6 months, a lot has been done. We completed, together with our colleagues, the unbundling of the Naftogaz, one of the most important companies in Ukraine, that allowed us to ensure for the next 5 years energy security, not just for our country, but for the whole Eastern Europe. We passed the law on concessions, and this week we have the first winner of our first pool. Next week we'll have another one. We gave more than 500 companies for privatization. We renewed the management of the tax service of State Property Fund, and we do everything so that an investor this year feels comfortable. But this is not enough. We need the rule of law. We need to really fight corruption. In the government today, there's no corruption at the highest level. We are a big country, of course, and that's why we still have to fight corruption at different levels. We need to simplify the processes, to digitize our procedures, to cancel unneeded regulations, to work and to teach our people. And that is why, understanding that this will require time and investors need comfort today, that is why we offer this individual approach, investment nanny, not because we think that we need to babysit with our investors, but we want our investor to feel important, to feel care from the state just now. And that is not just about investors who will come, but the business which now is working in our country. Yesterday it was a very good day for Ukraine. We met with our friends from the IMF. Yesterday the MOU was signed between the Ministry of Infrastructure and Deutsche Bank. Yes, we want to give to Germans our railway for 10 years for management, and we believe that this important decision will affect not just the infrastructure, this infrastructural unit. This will show that Ukraine is open for investments for the world, open to new standards. I believe, of course, we need to agree on details. The official documents are to be signed, but the political decision has been approved, and that's a great step forward. And third, yesterday, we placed our Eurobonds at a record beneficial for Ukraine terms. That means that in our country, people believe our country. That's the credit of trust. It's not about money. I thank you so much for being with us here, for being with Ukraine. Together we will succeed. Thank you for this opportunity provided to me to speak. Thank you. Let me begin by getting some perspectives from the floor. Lots of good news. Так, це багато гарних новин, і
це багато людей здивувало, і мене також, тому що є також і угода з «Газпромом» з Росії, і також ми працювали над відносинами між «Газпромом» та «Нафтогазом». І це здивувало. Але яка ваша перспектива на 5 років? Як ви дивитесь на довгострокову перспективу? Це дуже непросте питання. Це не просте питання. Я не хотів би зараз прямо відкривати всі карти, що я хочу відкривати. Cards to tell about what we are planning. I can tell you that together with all colleagues from Naftogaz, we are discussing these things a lot. And every opportunity which will we think to be realistic, we will use it. What we will definitely do in this direction will be making our economy more energy efficient. Strategic direction for the next 5 years for our country is to become stronger inside, to become more efficient. And especially when it comes to energy sector, we consume too much, we lose too much. The level of losses in some Ukrainian municipalities is more than 50%. That means that we are heating the space. We have no right in this situation to heat the space. I can give you many more facts like that, but the energy efficiency is my first reply. The second one is diversification. We shouldn't depend on one country, whatever country it is. Third, we need to look for the opportunities to increase the production of our own resources, natural resources. We are a very rich country, but we have to invest into geological exploration, into technologies, to have the chance to mine and export gas, but not to require import. These are main things. I believe they're probably too general, but I will repeat it. I wouldn't like to go deep into details now. We are thinking about that in details at the professional level together with our colleagues. David Rubenstein, one of the founders of Carlyle, one of the largest private equity companies in the world. I wonder what your perspective is on this as an investor, as a businessman. Can somebody get us a mic? Будь ласка, подайте мікрофон. When you invest in an emerging market country, you always want країну, стability. And it was rumored recently that you were нещодавно казали, що ви думаєте про відставку як прем'єр-міністр. Чи можете нам сказати, чи ці правдиві чутки, що ви відійдете, можливо, ви будете кандидатом на президента США, або ви плануєте все ж таки залишитись прем'єром цієї країни? Дякую за хороше питання. Thank you for a very good question. Наступні 5 років Next 5 years Ukraine will be stable because we have the president who is an honest and decent person with a high trust from the society. Команда президента. The presidential team, I'm sure, in any case will be working according to the course which has been started. That's Eurointegration, European integration, openness to the world, fighting corruption. Уряд буде працювати разом з президентом, the government will be working together with the president, together with this parliament, till there is trust to the government. I'm convinced that inside the team everything is wonderful. We have very cool coordination between ourselves. And I have no doubt that this approach to work will be preserved for the next years. To forecast something, I wouldn't do that besides saying that the next 5 years Ukraine will be changing fast and these changes will be in the right direction. Well, I have to confess, as a journalist, I will have to follow up. Я буду тоді слідкувати. Ви не говорите, що ви залишитесь в
офісі. Я не хочу поширювати just чутки. Look, уряд нікуди не йде. Уряд продовжує працювати, rumors, ми не плануємо ніякі відставки. Це чутки. Well, I think it, to be honest, чесно кажучи, було б ще чіткіше, якби ви сказали не уряд, а я залишусь. Бачите, я читаю між строк. Можу так і сказати. I can say so. Я не планую нікуди йти. I'm not planning to go anywhere. We have wonderful relations inside the team with the president. We have great interaction with all the highest authorities. All right. Все це справедливо. And that's if I were running an auction, I would now tell David Rubenstein he has committed to invest $1 billion in Ukraine right now, but I'm not running an auction. Let me ask you, Prime Minister, over the last year, you have seen protests in country after country, from Chile to Lebanon to Iraq to, of course, places like Hong Kong. In many of these places, not all, but in many of these places, the головне питання було корупція. Україна має щось таке, що є повсюди люди, там, де бачать цю надзвичайну корупцію, вони просто в розпачі. Я вчора говорив з президентом Іраку, це п'ятий найбільше запаси нафти, але вони бідна країна, вони і дороги жахливі, немає інфраструктури. І людям цікаво, де ж гроші діваються? Чи є у вас таке відчуття, яким чином вирішувати це, те, що люди вважають першою проблемою в Україні. Як би ви це по-іншому робили? Чому спрацює ваша політика, хоча попередні зусилля не спрацювали? Чесно кажучи, президент Порошенко тут сидів також і казав, ми все робимо для того, щоб викорінити корупцію, але цього не сталося по якимось причинам. Корупція – системне явище. Corruption is a systemic phenomenon. There are no simple solutions to that. На найвищому рівні я вірю в те, що корупцію можна здолати, вибравши правильних людей. Які мають внутрішню силу протистояти цим спокусам. Звичайно, жодного іншого варіанту я не знаю. I don't know any other option. We just need to find the right, honest, professional people. We need to create opportunities for them to change Ukraine, the world around them, and to protect them, because they will be beaten. And that's what we are doing now. Якщо говорити про корупцію взагалі як явище, звичайно, потрібно прибирати передумови її виникнення. We need to remove the pretext for it. We need to simplify procedures, digitalize all the processes, remove some stupid documents, create competitive markets, reduce the role of the state in the economy. That's what we are doing. In practice, we are doing it, and within the last 6 months, we have achieved unprecedented progress. If you look at the real results of work, then you will understand that my words, they are true. Now, inside the country, as far as I know, and what I hear from my friends, what I read, what journalists write, there's no doubt that at the highest level there's no corruption. But this is not enough. We understand it. We need partners, strong partners. We need investments. We need new jobs for our people, because
unfortunately, more than 10 million people, 10 million Ukrainians still live below the poverty line. And while we have such poor population, so many people who have to think about how to survive, we will have big preconditions for corruption. To talk about systemic things, we need to increase the level of life, the standard of life of the society. I will not talk about political culture, about educating the class of highly professional civil servants. What we are doing now, we are trying to remove what could be removed in a very short perspective. And now this is something that you can notice. As fast as we can remove the state from the competitive markets, the corruption will leave it and the investor will go there. And that is what we are doing in our work. Let me try and get a perspective again now from two people in the audience we're lucky to have. One is Mr. Yaroslavsky, who is one of Ukraine's biggest businessmen. And then I thought Lakshmi Mittal, who is the largest steel tycoon in the world, is also here. And so perhaps, Mr. Yaroslavsky, we can hear from you first, and then from Mr. Mittal. Can we get a mic? Від пана Ярославського, а потім від пана Мітала. Good morning, friends. Thanks to Viktor Pinchuk. Being present at all Ukrainian lunches and breakfasts, thank you very much, Mr. Pinchuk. This Davos is different from all of the previous ones in that it has got a different energy, it has got a very specific pulse of life, which resonates with the pulse of life of the entire world. The situation in Ukraine has changed, and I can experience it. We've tried for many years, and I'll be speaking about my own business. We have tried several years to start building an airport in the city of Dnipro. Of course, I would like to have an airport in Donetsk as well, but I'm speaking about Dnipro. Thanks to the new team in power, we've launched this large infrastructure construction, and I hope that this is just the beginning. I've got a very simple question to ask of you. I've heard that you will be supporting international investors, you will be providing them with nannies. What about the local investors? Do we have any nannies in Ukraine? Will you be as tender and as kind to national investors as to the foreign ones? Thank you for your question. I've mentioned that in my speech. Definitely, for those people who invest in Ukraine, the attitude should be just to those who we would like to attract. This investment nanny is a marketing tool to attract attention. I'm sure that the essence of this approach is understood by you. We want every person who invests into the economy, into our country, we would like them to have a direct contact with the government. If they have some problems, local problems, again, I would like to say, we can change the heads of central bodies. We can work on change of procedures, but to guarantee that in every region, at every position, there will be an honest civil servant who will be quite quickly cooperating with business. For that, what do we need? For that, we need time. And not to waste this time, we request you, if you are ready to invest, if you are ready to develop our country, please, you have this opportunity to have a specific individual management in the government who will hear you, who will be taking care of your investments. Our task is not manually to resolve and address your issues, but to get a signal from you where the system has some drawbacks. That is our approach, which we are implementing. Лакшмі Метал, I wonder what your experience has been. А який ваш досвід, скажіть, будь ласка? Thank you.
Дякую. Доброго ранку, пане прем'єр-міністр. Так, ми дійсно найбільший іноземний інвестор в Україні з 2004 року. Я бачив декілька урядів, які приходили, уходили. Можу сказати, що за такий короткий період правління нового уряду я дуже вражений тим, що ви робите, пане прем'єр-міністр. Я декілька зустрічей мав, ви нас все більше вражаєте. Хочу також проінформувати цю аудиторію, яка хоче інвестувати в Україну. Які реформи ви плануєте запустити? Економічну реформу, інвестиційну реформу. Була б непогана ідея, якби всі знали про різні реформи. Це дуже важливо. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що корупція на найвищому рівні. Тепер її немає в цій країні. У нас є корупція, але на нижчому рівні. І, звичайно, потрібно боротися з корупцією всюди. І ми ставтесь до нас як до партнера, не просто як до інвестора. Тому що без партнерів, таких як ми, без партнерства, інвестиції не виживуть. Дякую. Я вірю в те, що державна політика і governmental business state policy and business, it's all about people. It's about how to make life better. And from this point of view, the authorities and business organically have to be partners. Yes, in every specific case, there's a specific instrument, but we consider any business as partners. That's true, we have a very ambitious agenda. Більше того, звичайно, багато хто радить нам не робити все одразу. Give us advice, not to do everything at the same time, do it step by step. There's a certain sense to it, ми маємо дуже амбітну команду. We have a very ambitious team, a very ambitious president, leader, and he demands changes to happen tomorrow. And that is why all possible reforms we start almost simultaneously. We have announced most of them. We have repaired the PPP, and we have the first results, privatization, canceling some unneeded regulations, demonopolization. This year we will be implementing very difficult reforms, complicated reforms in the sphere of medical care. People will feel it, but on the other hand, this will allow for the first time serious private capital to enter medical sector, because the state will be paying for the service which some private or state institutions provides for people, changing the logic of financing of medical system. Not everyone likes it, but we are ready for these even non-popular decisions. We need to review our system of taxation. We understand it. We need to simplify it to make it more fair. For spring, we are preparing very serious changes in tax legislation. We'll be reducing and simplifying, but it's too early to talk about this architecture. We'll present it later. We need to continue currency liberalization, because borders for capital, that's bad, they harm. We need to simplify the conditions for employment, because in Ukraine, that's my favorite joke, but I will repeat, it's sometimes easier to divorce in Ukraine than sack a person from work. And that's certain disproportion which shouldn't be there. We need to build a system where people will be able to come to agreement, to agree between themselves without the state forcing them, and will be using the state as an arbitrator. And we are approaching that, and we are preserving the course towards European integration.
will be trying to synchronize our rules and regulations with our European colleagues. We definitely have strategic projects till 2023. We are planning, just like it was envisaged, to get our energy system united with European, to become part of the digital single market, to agree about the rules of roaming. I can enumerate many things which are in our agenda. But what I would like to say about the existing team and the existing government, we came so that Ukraine changes forever. And it is changing. And it is impossible not to notice it. Maybe we are making mistakes, maybe we are making certain things not too fast, but we definitely started moving quite quickly, and we will not deviate. On this road, business and investor is our reliable partner, and we are ready to go with them. Thank you for being in Ukraine, for creating jobs, for paying taxes and producing. We are your reliable partner. On that note, Mr. Prime Minister, thank you so much. Пане прем'єр-міністре, дуже дякую. Thank you, friends. Let me ask our terrific panel to come on stage now. David Rubenstein, Bill Ford, the CEO of General Atlantic, another great private equity company. Jared Cohen, who runs Google's geopolitical arm, Jigsaw, which he founded. Robert Shiller, the Nobel Prize-winning economist. Robert Shiller, Professor Lajcak. We are going to begin, however, by getting Oleg Sentsov, who is a filmmaker who was jailed by the Kremlin, to give us just a brief reflection, comment on what he thought of his experience and what he has come to think of it after coming out. Після того, як він вийшов із в'язниці, пане Сенцов, будь ласка, вам слово. Доброго дня всім. Я буду говорити українською, тому що моя англійська не дуже гарна. My Ukrainian is not perfect either, but I need to start one day. Why not today? Our country, Ukraine, is not perfect either. We have big problems. We are post-Soviet state. Mr. Prime Minister mentioned that. Corruption at all the levels. Also, old public administration and poor people. But our choice, our attempts to become part of European Union, to live according to European principles, to live at the level of Europe, this has been done 6 years ago. We made this choice, and we will never step away of this road. And you have to be sure in that. We have independent democratic elections, and the latest change of power demonstrated that to the whole world. For 6 years, we've been fighting against our enemy, Putin, and Russian aggression. Everyone knows that, but within 6 years, we have not given up, and he will never defeat us. Once we manage to do that, we will do other things. We will implement our reforms, and we will become Ukraine that we want to be. Glory to Ukraine.
Let me keep on that theme for a second. Давайте продовжимо цю тему, перейдемо до Мирослава Лайчака, міністра закордонних справ Словаччини. Що ви думаєте, яке може бути рішення проблеми безпеки, яка стоїть перед Україною, тому що Україна має і проводити глибокі внутрішні реформи, і в той самий час перед ними стоїть зовнішня загроза. Давайте не забувати, що, на жаль, Україна – єдина країна на європейському континенті, де йде реальна війна. Люди гинуть, якась частина української території окупована, і це продовжується шостий рік. Ми не маємо звикати до цього. І саме тому я, як міністр закордонних справ Словаччини, також як людина, яка головувала в області, я маю бути певним, щоб Україна завжди залишалася на порядку денному всіх міжнародних органів. І з тим, коли став президентом Зеленський, він багато обіцянок робив під час своєї кампанії. Одна була боротися з корупцією, а друга – зупинити війну. Він показав, що він серйозно до того ставиться, і він зробив ті кроки, які, про які заявляли раніше, але ніколи не робили цього. Заходи по відновленню довіри, обмін в'язнями, зупинка вогню. Все це здавалося неможливим рік тому, а тепер це реальність. Ми не маємо зупинятися. Шлях вперед – це імплементація Мінських угод. Це єдина програма, єдина платформа, яка у нас є. У нас була зустріч в грудні чотирьох лідерів нормандського формату, а тепер я поки не бачу атмосферу продовження. Знову ситуація двозначна, і ми не маємо дозволити іншу інтерпретацію того, про що погодились. Нам потрібно, щоб уряд України повністю контролював свою територію, мав доступ до всіх частин українських територій, мав повний контроль над кордонами України, і ми не хочемо, щоб вибори проходили під так, щоб це було і чесно, і відкрито. І міжнародна спільнота має давати підтримку. Чи залишить Європа санкції проти Росії? Так. Джаред Коен, у вас унікальний погляд. Ви можете побачити, що роблять росіяни, а це не всі ми бачимо. Яка є природа гібридної війни Росії, особливо в кіберпросторі? Які уроки ми можемо взяти? Тому що Україна, те, що Росія намагається зробити в Україні, можливо, така тактика може використовуватися в інших місцях, включно з виборами в західних країнах. Дякую, Вікторе, дякую вам. Це велика привілея і честь бути з вами. Я думаю, що це дуже важливе запитання, і мені здається, та робота, яку я проводжу, немає жодної країни більш важливої, ніж Україна. Через те, що Україна стала хабом для інновацій, для різної кіберактивності. Якщо ви хочете думати про те, як може втручатися Росія в вибори президентські, то Мирослав вже сказав, що якщо є активний військовий театр на сході України, то тут, скоріш за все, будуть всі експерименти проходити. І тому дезінформація є дуже також тут тим, на що ми маємо звертати увагу. І Україна має, мені здається, найрозвинутіше громадянське суспільство, найкраще, дуже висококваліфіковані інженери. І, можливо, тільки в Ізраїлі по-іншому, але ви живете в такому контексті, коли інженерам не потрібна допомога, щоб зрозуміти природу всіх загроз. Тому дійсно легко визначити природу гібридної війни, подивитися на різну кібердіяльність, але я оптимістично дивлюсь на це. Україна має гарну позицію, щоб на це реагувати, і ми маємо визначити шляхи, яким чином інвестувати в ці можливості. І я думаю, що все те, що пов'язане з боротьбою з кіберзлочинністю, має йти від України.
Це про безпеку. А тепер питання зростання. Роберт Шіллер. Економісти фактично все ще думають, що саме призводить до стабільного зростання. Я пам'ятаю, Роберт Норр казав, що нам здавалося, що правильно функціонуючі чисті політичні інституції мають бути такою чіткою структурою. Що ви думаєте, коли ви дивитесь на таку країну, як Україна, яку пораду ви надали їм, їх уряду? Що їм потрібно зробити для того, щоб створити от такий цикл стабільного зростання? Якщо український уряд має працювати і про щось проштовхувати, то я би сказав, такий стабільний оптимізм. Це те, що люди мають дійсно вірити. Система освіти в Україні має представити щось, що є таким, що буде заразним, так би мовити. Вона має представляти правду. Корупція, я думаю, залежить від культурної корупції. І така історія, якщо казати про діяльність коруптивну, яка присутня, і ми маємо переглянути ці питання і побачити такий оптимізм, який ми бачимо в Україні, має бути стабільним. Також у вас може бути, звичайно, такий бум, а потім якийсь скандал виникнути, якась подія. Але ми не розуміємо, що ми маємо дивитися не просто на успіх, а на те, як змінюється культура. Білл Форд, ви дивитесь на інвестиції. Те, що мені здається, країни не розуміють. Вони можуть стати кращими, ніж раніше, але іноземний інвестор буде порівнювати з іншими країнами, які є кращими. Ви маєте робити це не краще, ніж раніше ви робили, а краще, ніж, скажімо, Таїланд чи ще хтось. З вашої точки зору, що Україна має зробити, щоб піднятися з цієї групи, щоб інвестори захотіли інвестувати? Дякую, Фаріде, дякую, Віктор, за те, що запросили. Я думаю, що це дуже гарне запитання, але дуже багато вже казали. І прем'єр-міністр також. Корупція – це проблема номер один. Капітали не будуть йти в країну, якщо є великий ризик корупції. І, звичайно, наш закон про корупційні практики за кордоном це обмежують. І корупція – це перше, про що говорить Джаред. Також правда. Він каже, що Україна починає з гарної точки справжнього громадянського суспільства. Але я думаю, що це ключовий інгредієнт, який є дуже важливим для успіху. Україна має дуже сильну систему освіти, дуже гарні таланти інженерні, але ці таланти мають вірити в можливості і в багатьох випадках повертатися в Україну. А в країнах таких, як Індія, Бразилія, Індонезія, ми активно працюємо, ми бачимо молодь, яка повертається, стає підприємцями, і вони будують новий цифровий бізнес. Я сподіваюся, що в Україні ми також побачимо покоління молоде покоління, яке в Україні буде це робити. Приватизація – це чудово. І ми сповнені ентузіазмом. І я думаю, що молодь має стати реальними підприємцями, і це буде справжній бізнес, і ми захочемо інвестувати. Я так, те, що ви казали, це також повторює те, про що казав пан Сміт. Він каже, що єдине, що мені потрібно, це гарна система освіти, яка буде освічувати, навчати людські таланти, а інше це я все зроблю, звичайно. Але цей талант має залишатися в Україні. Якщо ви
виробляєте гарний талант, а вони кудись їдуть, щоб там досягати своїх цілей, то тоді ви залишитесь ні з тим, звичайно. В Росії багато було таланту, але вони всі поїхали в Ізраїль, тому в Ізраїлі так розвиваються технології. Девід Рубен, будь ласка, розкажіть, Рубенштейн, скажіть не просто про економічні виклики, а політичні виклики, пов'язані з розвитком демократії. Ви декілька років дуже багато грошей витрачали на те, щоб нагадати американцям про їх демократичні традиції. Ви платили гроші, щоб відновити пам'ятник Вашингтону, про Конституцію, дуже багато піклувалися про інші речі. Будь ласка, розкажіть нам про це, тому що ви хочете, щоб американці пам'ятали свої демократичне демократичне минуле. Я зацікавлений Україною, тому що мої предки десь 100 років тому поїхали з України. Можливо, тому що не було тоді можливостей інвестування приватного в Україні. Якби були такі, то я думаю, що вони б залишилися, я був українцем. І коли я був десь рік тому в Україні на конференції, яку організував Віктор, я зустрівся з президентом України. І я, коли мені сказали, що ти можеш зустрітися з президентом, я не розумів, що це буде, але я думаю, що можливо були цікаві мої поради для президента, але питання корупції, воно важливе. Я хочу пояснити, люди, які інвестують в ринки, що розвиваються, вони хочуть отримати вищі прибутки, ніж в розвинутих ринках. Звичайно, в Штатах розвинутий ринок, але там є верховенство права, прозорість і гарний менеджмент. Але люди інвестують поза розвинуті ринки, тому що там ціни будуть меншими, уряд має більше, буде давати більше стимулів, щоб ви могли інвестувати. В кінці там доходи можуть теоретично бути вищими. Тому саме був такий бум за останні 25 років, коли інвестували в ті ринки, які розвиваються. І найбільша країна, яка була такою, це Штати. А за останні роки Індія та Індія стали такими країнами. Україна менша, ніж ті країни, але проблема не просто корупція, а сприйняття корупції. Багато інвесторів, які хочуть інвестувати в ці ринки, тому що вони думають про вищі доходи, їх можна критикувати, тому що вони думають, ага, ви щось неправильно робите, навіть якщо ви нічого не робите, тому що ви отримуєте більше прибутки. І Україна має думати про імідж, не тільки про реальність, тому демократія – це не те, що просто за одну ніч відбувається. Україна має йти цим шляхом, новий уряд має бути, думати про те, як позбутися сприйняття цього корупції. І я думаю, тоді більше західних інвесторів дізнаються про традиції України, вони будуть залучені тоді більше. І це не просто нам потрібно думати про реальність, а про сприйняття реальності. Але інвестори ринки, що розвиваються, вони зацікавлені в тому, щоб спробувати ті ринки, які були складними останні 5-10 років, тому що тепер це все більше грошей з розвинутих ринків буде йти в ринки, які розвиваються, і головне, щоб не сприймали по-іншому це питання корупції. Якщо говорити про інвестиційний клімат, то один фактор, який дуже важливий, це питання того, що відбувається на глобальних ринках. Де ми тепер знаходимося? І, звичайно, у нас надзвичайна можливість тут є. Ми можемо почути Роберта Шиллера, дуже мало економістів, я знаю, які прогнозували
living economist, I know who predicted two market crashes. Robert Shiller predicted almost precisely the technology market bubble and crash in 99-2000, and then the housing market crash in 2007-8. So, Bob, you must hate this because you're always put on the spot. Are we at a market peak? Third time lucky? I hate to press my luck and make a dramatic forecast. Проте казати дуже важко щось точно прогнозувати. Але подивіться на рівні ринку. В Штатах у нас найдорожчий фондовий ринок в світі. І це не просто фондовий ринок, це також і ринок житла. Бум, який ми бачимо там 2012 року, він не рекордний, це третій найбільший бум після 1972 і 1930-х, 1940-х років, але він дуже великий. І це не просто в Штатах, ми бачимо це в інших країнах, і це виглядає як ситуація, яка не буде продовжуватися дуже довго. Це єдине, що я можу сказати. Добре. Але це може бути гарною новиною для України. Якщо ринок десь впаде, то він буде підніматися в іншому місці. Але хочу запитати Біла Форда, коли ви знаходитесь на цих ринках, вам потрібні можливості виходу, яким чином повернути капітал. А що може зробити уряд, щоб це було? Ми дуже багато говоримо про вхідний ринок, а як зробити для людей легшим забрати свої капітали і знову реінвестувати? Це, що ми бачимо на багатьох ринках, це їх зобов'язання розвивати місцеві ринки капіталів, і щоб були такі правила, які дозволять капіталам і легко потрапляти і в країну, і із країни. Я думаю, що має бути політика, яка буде це полегшувати, вона буде плюсом для залучення капіталів. І, говорячи взагалі, такі компанії можуть знайти ці ринки, де легко виводити капітал. Але чи можемо ми місцевих інвесторів стимулювати будувати успішні бізнеси і потім, щоб вони гроші кудись інвестували або виходили на фондові ринки? І ви в Донбасі, і багато з тих, хто ніколи не був в Донбасі, я хочу вас запитати, а як воно виглядає, Джаред? Будь ласка, що ви думаєте про Донбас? Так, це одна із надзвичайних моїх подорожей, я сів на потяг, поїхав через всю країну, я їхав дуже близько до фронту. І те, що ви казали, якщо ви нагадуєте собі, що ви там, де є військовий конфлікт, ви дивитеся там і бачите окуповані території, але дуже цікаво це говорити з людьми, які залучені до конфлікту. Коли я там був, я чув про декілька технік гібридної війни, про які я взагалі не знав. І те, що ми бачили, те, що ми чули, це системне боротьба поліцейських проти СМС. And so the key insight there is in an active military conflict where you have hybrid warfare, the first strike is not a kinetic strike, the first strike is a disinformation deployment. Це не удар фізичний, а інформаційний, і це підриває довіру людей. І, звичайно, Україна, можливо, найактивніший театр гібридної війни в світі. Це, звичайно, є і слабкість, і можливості певні. Я не думаю, що у майбутньому також, мені здається, будуть такі конфлікти, які будуть починатися з гібридної війни, а потім переходити до такої вже справжньої війни. Це буде природа конфліктів у майбутньому. Дуже цікаво, ці атаки
Ukraine, про які ми говоримо, це атаки на довіру до уряду, до фактів, до новин. І ми тепер живемо в такому цифровому світі, тому що це найпотужніша тепер зброя. А тепер мені цікаво, можна запитати прем'єр-міністра, можливо, він скаже декілька слів на закінчення. Тут у нас і міністр фінансів. Оксана here somewhere. Оксана тут десь є? Можливо, вона ще скаже. Я думаю, що я переконав прем'єр-міністра ще раз вийти сказати декілька слів. Потім, Вікторе, ви, я думаю, всім подякуєте. Thank you one more time. Дуже дякую ще раз. Слухайте, я вірю, що Україна є найкращим місцем в світі для інвестицій саме зараз. Чому? Тому що не просто тому, що є такі можливості, дохідність на інвестиції така, але у нас стільки гарних людей, не просто тут, а й в Україні вдома, які можуть покращити своє життя, покращити культуру і своє розуміння. Я думаю, що це велика можливість для всіх, для нас, щоб стати частиною цієї великої історії. У нас великі можливості, і немає шансів у нас втрачати такі можливості. Ми будемо мати успіх цим. Дякую за те, що ви всі вже є частиною цієї історії. Для того, щоб бути успішним в Україні, для інвестора ви повинні знати тільки два пару слів. Слава Україні! Glory to Ukraine! Якщо ви знаєте ці пару слів, то точно ви будете відчувати себе в Україні як вдома. Повторіть за мною. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую вам за те, що ви разом тут з нами. Thank you for being with us. All right, on that note, we thank you all, and we thank Victor in particular, for those of you who don't know, there is a very active Ukraine house with activities with parliamentary delegations, all toward the goal of helping Ukraine succeed in these extraordinary times. Thank you all for coming. Thank you, Victor. Дякую за те, що ви прийшли. Дякую, Вікторе.